У Білгородській області Росії горить нафтобаза. Її атакували дрони в селі Долгає. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Після вибуху спалахнула пожежа. Зайнялися два резервуари. Місцева влада ситуацію коментує дуже обмежено. Мовляв, горить інфраструктурний об'єкт. Постраждалих немає. Сьогодні вранці в Міноборони Росії повідомили, що в Білгородській області працює протиповітряна оборона. Їй нібито вдалося знищити три безпілотники. Okay.